Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наше, Христе Боже, і Тобі славу восилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Марка, Святого Євангелія, читання. В той час прийшов Ісус у Вифсаїду, і ось приводять йому сліпого, і просять, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село, і помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його: «Чи бачиш що?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді Ісус знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: «Не входь у село і нікому в селі не розказуй».